Увага, увага! Телеканал «Барт» та «Бамбіно Клаб» оголошують змагання на краще привітання. Переможець місяця отримує знижку на харчування в кафе «Бамбіно Клаб». Подарунки від зайця Бамбінко, шану, славу, всенародну любов та прикольненькою футболочку. Змагання розпочинаються. Щодня в ефірі телеканалу «Барт» з 1 жовтня о 21:00. Приходь на запис щосуботи. «Бамбіно Клаб» в Українці чекає на тебе об 11 годині ранку. Вулиця Зв'язку 1А. Та «Бамбіно Клаб» в Обухові о 14 годині дня. Вулиця Київська 176В.